21 листопада в Україні відзначають День Гідності та Свободи, який ознаменував початок двох найбільших революцій періоду незалежності – Помаранчевої революції 2004 року та Революції Гідності 2013 року. Історія цього свята розпочалася ще у 2005 році, коли воно називалось Днем Свободи та відзначалося 22 листопада аж до 2011 року на честь Помаранчевої революції. За період правління Януковича воно було об'єднане із Днем Соборності 22 січня. Натомість офіційний статус свята було відновлено Петром Порошенко, але вже як день початку не тільки Помаранчевої революції, але й Революції Гідності. Саме 21 листопада 2013 року, можна сказати, почалася нова історія України. На Майдан вийшли студенти, які не хотіли миритися із свавіллям тодішньої влади. Слідом за студентами в містах України також стали збиратися на мирні акції протесту люди різних професій та віку. Кожен з них хотів кардинальних змін в країні. Точкою неповернення стало побиття студентів на Майдані в ніч з 29 на 30 листопада під приводом встановлення ялинки. Такого українці вже пробачити не змогли. Вже на наступний день у всіх містах пройшли багатотисячні мітинги. В Києві на вулиці вийшло близько 800 тисяч чоловік. Подальше протистояння затягалося на кілька місяців. Не обійшлося і без людських жертв. До сих пір триває слідство по розстрілам людей на Майдані. З тих страшних подій минуло вже 6 років, але пам'ять жива. В День Гідності та Свободи одесити покладають квіти до пам'ятника Шевченку і згадати тих, хто віддав своє життя заради майбутнього України. Як ви знаєте, події Майдану 2004 року та 2014 року, вони довели, що Україна у своїх намірах визначилася щодо євроінтеграції, вона відстоює свої суверенні інтереси, свободи та права жителів України. Незважаючи на ранню годину, одеситів зібралося чимало. Кожен з них вірить, що смерті хлопців не були марними. Букети виглядали дуже символічно. Вони були жовто-блакитного кольору. Классики говорят, что те люди, которые не знают своей истории, у них не будет будущего. Наши дети – это продолжение нас. Мы все прекрасно понимали, что Украина боролась всю жизнь за независимость нашего государства и за единство, за единение. И такие даты нам очередной раз дают возможность вспомнить, как это было и для чего все вместе мы вставали и шли бороться за наше будущее. Мы с вами живем в свободной стране. Именно поэтому надо чтить и помнить эту дату. И то, что сегодня здесь дети, это говорит о том, что это уже день истории. Это будет передаваться через поколения. День Гідності і Свободи покликаний в черговий раз нагадати всім нам про те, що це не просто слова, а цінності, за які необхідно боротися і відстоювати. Адже в іншому разі не буде держави, яка процвітає і розвивається.